Козаччина. Одна з найгероїчніших і найславетніших сторінок багатовікової української історії. Запорозьке козацтво – гордість української нації. Один з найвищих злетів історії її розвитку. А Хортиця – це те місце, яке стало справжнім символом воїнства. Козак в нашій уяві – це звитяжний воїн, що не розлучається з шаблею та своєю мужністю і духом обороняє права та віру, звичаї і гідності кожного, хто живе під небом України. Січ була своєрідною школою лицарства та мужності, яку свого часу проходило безліч українців. Козаччина. Недаремно козаків називали наймужнішою і найдієздатнішою армією Європи. Зазвичай день козаків починався ранішнім полюванням на дичину або осетрину, якою кишів весь Дніпро, а продовжувався приготуванням страв на вогнищі серед польових умов. Відчувши запашний аромат страв, піші козаки часом приєднувалися до столу, щоб розділити трапезу. Натомість вони щедро частували всіх своїми нагідками. Невід'ємною частиною культури козацького періоду була кулінарія, яка відрізнялася своєю різноманітністю та розвивалися разом із становленням цивілізації. Козацьку добу сформувалися кулінарні традиції, які живуть в пам'яті до сьогодення.